епідемія епідемією, а врятує світ краса. Навіть під час найбільших епідемій в історії людства люди намагаються мати шикарний вигляд. 14 століття нашої ери. Друга в історії людства – пандемія чуми. Лікарям треба було хоч якось захистити себе від заражених. Так і з'явилася так звана маска чумного лікаря. В этот длинный клюв закладывали сильно пахнущее растение, как антисептик. Капелюх, чорний плащ і схожа на дзьоб ворони маска – так стильно рятувалися від чуми. Зараз цей наряд назвали б чорним тотал-луком. Если во время своего существования этот костюм носил исключительно негативный характер, он расценивался как образ смерти, то потом, мы знаем, этот костюм станет одним из узнаваемых и популярных образов венецианского маскарада. А це вже 20 століття, 1918 рік, епідемія іспанського грипу. Заражених було 20% планети, а жінки все одно дбали про свій зовнішній вигляд. Хоч на фото жінка під час іспанки у якійсь спеціальній масці про модну зачіску не забула. Ще одягнула оверсайз-піджак. А у ці красуні – взагалі у капелюхах у різних фасонах пальт. Та ще й зі своїми домашніми улюбленцями. Маска їм не заважала бути модницями. Убрання, яке покажемо далі, захоче і нині у 21 столітті придбати модний шопоголік. Ви тільки подивіться! Капелюхи, модні блузи, міні-спідниця, підбори і клатч. Маски в даному випадку можна ще розглядати, якщо б не знати, да, з чим зв'язане їх ношення, можна ще розглядати як некі такі вуалетки, придаючи жінським образом містичність, загадочність і привлекательність. Жодній хворобі не під силу позбавляти жінку прагнення у будь-якій ситуації бути красунею. Так само і тепер. Французький бренд вирішив, що оскільки маска – це щоденний аксесуар, не гоже їй бути звичного кольору. Тому трендова цього року клітинка тепер і на масці. Різні кольори, графіт, розмальовки тепер прикрашають маски німецької фешн-марки, яка розробила колекцію під вуличний стиль. Відома іспанська модель Кодзуя Кімото пропонує маску поєднувати з червоним пальтом. А ізраїльська громадська діячка Ніколь Райндман взагалі одягнулася повністю у шанель і трендово, і безпечно. Хто знає, можливо, такі костюми скоро будуть на полицях усіх відомих магазинів одягу, коли, звичайно, їх відкриють. Шоу-біз теж не пасе трендових задніх. Наомі Кембл вирішила максимально себе обезпечити. Під бежеве пальто вона одягнула спеціальний костюм. Модель Белла Хадід красується у в'язаному капелюсі з модними сьогодні аксесуарами. Навіть кіт Морті нашої Вікторії Маремухи не стоїть осторонь трендів. Тож мийте руки, відпочивайте вдома і, можливо, подумайте над створенням нового модного шедевру – української авторської маски.